Signorino Poet. Ah, advocatessa. Dottoressa Poet. Advocatka. Лідія, що ти тут робиш? Я не знаю, з якого почати. Мені притаманна тяга втрапляти у халепи. Сеньорина досконалість. Не піддавайтесь їй. Ви побачите, що вона божевільна. Ти мені листиш цим. Якби жінки могли балотуватися, я проголосував за вас. Я хочу зареєструватися у виборчих списках свого округу. Ви жінка? Правильно.